7 на годинниках. Час починати інформаційний ранок. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одна ворожа атака була на сході країни минулої доби. Незаконні збройні формування зі стрілецької зброї били поблизу Зайцевого. У штабі звітують у війську без втрат. Докладніше про ситуацію на передовій у матеріалі Станіслава Кухарчука. Рахотань, ймовірно. Да. Прикольно. Осінній Донбас просто зачаровує розмаїттям кольорів. Дорогою на позиції Микита милується цією красою. Щоправда, відчуття зачарованості зникає. Щойно наша група опиняється серед голого степу. Цю 50-метрову ділянку військовий радить пробігти, адже вона прострілюється. Готові? Так. Із цих позицій околиці окупованої Горлівки, ніби на долоні. Ворог закріпився на двох баштах шахти і постійно звідти накриває вогнем наші опорники. Війна не затихає. Вона ніколи не з 14-го року. Вона як була, так і є. Просто коли більш спокійніші періоди, коли більш активніші. Але постійно відбуваються якісь дії з застосуванням зброї. Постійно, регулярно. Ворожа активність трохи спала майже на всіх ділянках фронту. Та час від часу найманці показують зуби. А так, ще не оговтавшись від адреналінового сплеску, актор театру «Ахтамелі» Георгій Цахадзе описує обстріл ворожого снайпера, під який потрапив. Він і його українські колеги приїхали на передову, щоб дати концерт для наших військових. Не тільки піснею, а й поезію. Бійцям читав її актор та герой фільму «Кіборги» Роман Ясіновський. На передовій артисту перше. Набагато не різкіше, набагато конкретніше відчувається зараз життя. Навіть не знаю, як це правильно. Ну, конкретніше, напевно, відчувається саме, що в будь-який момент щось може змінитися. Вірші, які читає Роман, входять до книги фронтового письменника Бориса Кутового. Для мене честь і мрія презентувати книгу саме тут. Серед хлопців, серед побратимів, не десь там у тилу, у тиші залів або бібліотек, а тут, де точаться бої, де люди кожну хвилину ризикують життям заради України. Такі концерти на лінії фронту – справжня розрада для бійців. Тому артистів тут завжди чекають і радіють кожному їхньому приїзду. Це Татурія. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», Донеччина. Міністр оборони США Ллойд Остін відвідає Україну. Візит запланували на наступний тиждень. Очільника Пентагону буде європейське турне. Зупинки включатимуть також Грузію і Румунію. Завершить подорож Остін у Брюсселі. Там зустрінеться із союзниками та партнерами НАТО. Про деталі майбутньої поїздки у Пентагоні обіцяють повідомити згодом. Опалювальний сезон ще не розпочався, а в областях вже проблеми. Попри підписаний меморандум із центральною та місцевими владами і Нафтогазом про фіксований тариф на газ, на Закарпатті запровадили режим надзвичайної ситуації. Бо постачальники відмовляються надавати газ за угодою через різке зростання ринкових цін. Схожа ситуація і в інших областях, зокрема на Львівщині, Хмельниччині, Полтавщині та Одещині. На ситуацію з газом відреагували на Банковій. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко розмістив допис у Фейсбуці. У ньому йдеться про те, що причин для паніки немає. Комісії з надзвичайних ситуацій збираються, аби прискорити підписання угод на постачання газу, адже палива в українських сховищах достатньо, і Нафтогаз цього тижня готовий підписати всі договори зі споживачами соціальної сфери. Для побутових споживачів тариф 7,5 гривень за куб, а для соціальної сфери – неповні 17. Канікули для деяких українських школярів почнуться раніше. Через погіршення епідситуації у багатьох містах діти припинять навчання вже наступного тижня. А з урахуванням святкових вихідних – фактично завтра. Відпочиватимуть учні в Івано-Франківську, Вінниці, Хмельницькому, Херсоні та на Харківщині. А за парти повернуться аж у листопаді. Комісія з питань техногенної безпеки загалом радить усім школам країни піти на канікули на тиждень раніше. У МОЗі сказали, що рішення ухвалять згодом, залежно від розвитку ситуації.
Херсонщина з 15 жовтня переходить до червоної зони карантину. В області перевищені показники госпіталізації. Там заборонять масові заходи, роботу кафе, ресторанів, кінотеатрів, ринків і фітнес-центрів. Обмеження не діятимуть, якщо 100% відвідувачів та персоналу будуть вакциновані. У червоній зоні на дистанційне навчання перейдуть і заклади освіти, де не вакциновано 100% персоналу. Це не стосується лише дитсадків та початкової школи. Нагадаю, останнім регіоном із червоною зоною була Сумщина на початку травня. Потужний землетрус магнітудою 6,3 сколихнув грецький острів Крит. І це вже вдруге за останні тижні. Епіцентр підземних поштовхів зафіксували на південно-східному узбережжі. Відчули землетрус і на сусідніх островах, зокрема на Касосі, Карпатосі та Родосі. Нині ж на Криті працюють рятувальники, перевіряють стан будівель. Про загиблих і травмованих не повідомляють. Це вже другий землетрус на Криті за останні два тижні. Нова евакуація на іспанському острові Ла-Пальма. Понад 700 жителів змусили покинути свої домівки. Усе через нову активність вулкана Кумбре-В'єха. За останню добу на острові сталося 64 сейсмічних поштовхи. Найсильніший – магнітудою 4,1. Напередодні кратер вулкана частково обвалився. За три тижні активного виверження зруйновані понад 1000 будинків. 6 тисяч людей евакуювали. Євросоюз надасть Афганістану мільярд євро. Кошти дадуть на потреби афганців і країн-сусідів. У ЄС наголосили, завдяки фінансовому пакету країна зможе запобігти гуманітарній та соціально-економічній кризі. Зокрема, гроші спрямують на врегулювання безпекової ситуації в регіоні, вакцинацію проти коронавірусу, забезпечення роботи в галузі охорони здоров'я та інших гуманітарних потреб. Також у ЄС зазначили, влада Талібану має гарантувати дотримання прав людини в Україні, оскільки, цитую, звичайні афганці не мусять розплачуватися за дії талібів. Українська диригентка Оксана Линів стане музичним директором муніципального театру Болоні. Працювати в Італії вона розпочне вже із січня, і саме українка стане першою жінкою, яка обійме таку посаду в оперному театрі Італії. Оксана Линів родом із Львівщини. У вересні вона диригувала під час вистави «Летючий голландець» на відкритті найпрестижнішого оперного фестивалю у німецькому Байройті. І стала першою жінкою-диригенткою за 145 років його існування. Національна збірна України з футболу не змогла переграти Боснію та Герцеговину. У Львові зіграли у нічию 1-1. Це був передостанній матч відбору до чемпіонату світу. Тепер збірна України на другому місці у відбірній групі. Аби його 100% втримати і зберегти право поборотись за путівку на світову першість, потрібно буде переграти боснійців на їхньому полі. Матч відбудеться 16 листопада. У Києві в межах проєкту «Звуки міста» презентували інтерактивну скульптуру, яка відтворює атмосферу Криму. Арт-об'єкт розташований в офісі Кримської платформи. Звуки півострова обирали самі кримчани. Це шум степового вітру, крики чайок, приплив моря і навіть вигуки продавців на пляжі. Їх записали і обробили у програмі звукового дизайну. Офіційні екскурсії розпочнуться у листопаді. Напередодні ж провели показову для преси. Наприкінці презентації показали фільм про те, як створювали арт-об'єкт. Ми намагалися надати емоцію, відчуття Криму. Ми щоденно працюємо над всім тим, що важливо для України, для Криму, для кримчан, для деокупації, реінтеграції. Був я і буду українським. Тому що тих емоцій, тих відчуттів, які мають от кримчани до своєї батьківщини, да, до свого краю, це насправді безцінно. Не маємо можливості поставити скульптуру Крима в Криму. Ми думали, можна це поставити там на Арбатській стрілці, можливо, десь в Херсонській області. Але дуже важливо було так, щоб вона не була там в самоті, так, щоб до неї могли приходити люди. Сяйво з'явилося у небі Канади. Зелене мерехтіння зафіксували у провінції Альберта. Таке явище тут сезонне. За полярним світінням спостерігають майже 300 днів на рік. Із середини серпня та до кінця квітня. Через сонячні бурі особливе зелене світло помітили також у США та Великій Британії. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.